У Запоріжжі стартувала ювілейна 50-та сесія Запорізької міськради. Проходить вона у закритому режимі. У залі засідань присутні лише депутати та члени виконкому. На порядку денному трохи більше 60 питань. Одне з них – виділення коштів для виплати надбавок за березень медикам, які борються із коронавірусною хворобою. На це з бюджету планують спрямувати 1 100 000 гривень. Ще на початку засідання міський голова Володимир Буряк оголосив присутнім гарну новину. І стосується вона нового терміналу, збудованого в Запорізькому міжнародному аеропорту. Нарешті, після 2 місяців, як кажуть, тяганини, міжнародний аеропорт Запоріжжя отримав підписаний титул будівництва з боку обласної адміністрації, згідно до тих змін постанов Кабінету міністрів, законів, які є на сьогоднішній день. Як кажуть, не пройшло і півроку. Але все-таки дочекалися, і на тому, як кажуть, велика подяка була адміністрації, що ми отримали затверджений титул капітального будівництва Запорізького терміналу «Аеропорт». Я вважаю, що це… Дякую, да. Буряк назвав відкриття нового терміналу важливою подією не тільки для Запоріжжя, але й для всього регіону та суміжних областей. Адже чимала частина пасажиропотоку наших повітряних воріт – мешканці сусідніх регіонів. Тепер залишилось отримати лише один підпис – Державної архітектурно-будівельної інспекції України. І новий термінал буде готовий приймати пасажирів. Я думаю, що в кінці місяця червня ми вже з вами, якщо буде на те, як кажуть, розпорядження авіаційної служби України від ситуації з карантином, я думаю, що ми з вами всі разом відкриємо наш новий термінал, міжнародний аеропорт Запоріжжя. Міський голова також підкреслив, що новий термінал будувався за кошти запоріжців. Тому і називатися він буде на честь громади міста. Він буде називатися, як і називався. Міжнародний аеропорт Запоріжжя. Ніяких там імен, ніяких там ще щось. Тому що будувала його громада Запоріжжя, це кошти громади Запоріжжя, тому і повинно називатися так.